Продукти харчування – чи не основна стаття витрат сімейного бюджету будь-якої родини. Адже без їжі функціонувати людський організм просто не може. Мукачівці в один голос кажуть – ціни на харчі зросли. Не то слово піднялися, ціни дуже підняли, на вшитку. От була колись рис був 18 гривень, тепер 22-25. Що то? Життя. Я грошей не маю. У мене чоловік хворий, лікарства купляв, от іду з поліклініки, позирайте, у сумка пуста, крім лікарства. То, що вирощу вдома, то, що вирощу, ото я їм. Почти, крім крупи, яйця, більше ніч, ну, олія. За такою, за рибу, за курицю і думати, ні, от вирощу свиню та свинину. Ну, на ринку, там же ж трошки дешевше, супермаркети дорого, ціни піднялися, але ж зарплата зменшилася. Зарплата, яка була, така є, ціни дорожають з кожним днем. Де що підходить, де ціни які, там ідемо, там купуємо. Росли на чудо, що не може дійти, але кінцю сказали, що не суду, ми питаєте. А де іно молочко, а де аптека повна тут, але повно. Подорожчали. Всюди. І в магазинах, і на базарі всюди подорожчали. Кожний день вони, як не захочуть, через 2-3 дні на гривню, на 2 дорожче. Більшість мукачівців купують харчі на ринках. Кажуть, тут дешевше та й поторгуватися можна. Аби проаналізувати ціни на найнеобхідніші продукти, відвідали центральний ринок Мукачева, який у народі називають «зелений базар». Молоко по 10 гривнів. Сметана 70, а творог як дадуть, і сметану як дадуть. І зрана ціну держимо, а далі все, і задер давати. Не піднімати, як було тепер, рік тому назад, так і тепер. Та на що піднімати, на кого? На ту жебрачку, що пензії має крикту. Масло на ринку можна придбати, починаючи із 20 гривень і вище, залежно від виробника. Літрову пляшку олії – приблизно за 30 гривень. Домашнього виробництва – на 10 гривень дорожче. Ціни на курятину за останні 3 місяці зросли на 20%. Так, сьогодні кілограм філе коштує майже 100 гривень. Гомілки – 60 гривень, стегно та бедра – 68-70 гривень. На сьогоднішній день ціни на свинину м'яко 118,90. Ребра 107 гривень, наприклад, сало 55, яловичина 130 гривень, м'якоть 85 на кості м'ясо, і телятинка 150 гривень. Це я маю на увазі, значить, м'якоть теляча. Процентів 10 піднялися, були відточені. А ви з чим? Ну, подорожчала свинина по всій Україні, от і так, і на цих на оптових м'ясо на опті підросло і в розниця пішла вверх. Ціна кілограма помідорів – 25 гривень, огірків – 20, перець – від 25 гривень. Картопля коштує в середньому 8 гривень за кілограм. Капусту, кабачки і баклажани можна купити за 15 гривень. Цибуля тримається на рівні 9 гривень за кілограм. Щодо вітамінів у раціоні, то яблука можна придбати за 15 гривень за кілограм. Виноград – від 20 гривень, груші – за 20, а кілограм бананів у середньому – за 25 гривень. Не змінилася ціна яєць. На даний момент у нас ціни не піднімалися, ціна стабільна – 2,20. На ринку все-таки дешевше, ніж у магазинах. Можна і торгуватися, і люди привикли, що на ринок приходять усе свіжа продукція. А от ціна кілограму цукру знизилась приблизно на 2 гривні. Чого не скажеш про борошно та крупи. Борошно піднялося у межах 50 копійок 1 гривні, трішки піднялися крупи на 1 гривню, ну то десь на протязі 2-3 днів. Макарончики деякі на 1 гривню піднялися, а так стабільно в основному. Не можу я вам точно сказати, бо не знаю, чесно, в зв'язку з чим. Жоден продавець так нам і не пояснив, чому зросли ціни на продукти харчування. Але факт залишається фактом. Звичайних людей це спонукатиме до економії на харчах і, як наслідок, на власному здоров'ї. Хоча, якщо і не заощаджувати, немає гарантії, що продукти харчування якісні та свіжі. Купила таку цукерку Лану. Термін її закінчився 1.05, а я її купую 7 серпня. Тобто більше 3 місяців закінчився термін цієї цукерочки. Її продають. Це, якби це був один момент, на чому нас обманюють, таких як я. Другий момент – то, що цукерка є стандартна, фабрика випускає їх
31 грам. І я перевіряла, ці цукерки насправді мають вагу 31 грам. Прошу, от, вага магазину, пишуть чогось 44 грами. При ціні 129 гривень 50 копійок ця цукерочка мала би коштувати 4 гривні і 1 копійку. Я її купую за 5 гривень 70 копійок. Тобто на одній цукерці мене обманули на гривню і 69 копійок. І це далеко не поодинокі випадки. Ось ці фото мукачівці свідчать про неякісні харчі, придбані у міських магазинах. Заборону мораторій на перевірки поки що діє. І ми включаємо лише частково у план перевірок деякі магазини. Варто додати, жодного звернення до Держпродспоживслужби про неякісні харчі чи продукти, термін придатності яких минув, чи отруєння після вживання їжі, не поступало. У громадській організації «Правозахист споживачів міста Мукачево» зареєстровано всього кілька скарг. Тобто, виходить, факти є, але люди просто не відстоюють свої інтереси у відповідних службах, а лише обурюються один одному чи у соцмережах. Мусить бути обов'язком самого споживача. Ну, максимально треба використовувати можливість. Вплоть до того, що якщо є можливість, то треба фіксувати на якісь там відео чи аудіозапис такі речі. Ну, бажано ідеально, коли ці речі можуть підтвердити знайомі, друзі, котрі є свідками такої події. Тобто, ще раз звертаю увагу, що максимально треба себе убезпечити якимись доказами. Обов'язково. Навіть якщо кажуть, що у них немає вимагати, вони мають дати якийсь документ, який буде, з яким ви можете доказати, що ви купили, що саме купили, коли і де купили. У кожному магазині має бути куточок споживача, де є, по-перше, телефон гарячої лінії, є інформація про адміністрацію, є книга скарг і пропозицій, де обов'язково треба записати інформацію, що саме сталося, з чим ви не задоволені. Якщо не вдалося вирішити питання з адміністрацією, як то кажуть, полюбовно, маючи на руках факти порушення ваших прав споживача, можна звернутися за підтримкою у кілька організацій. Звернутися за консультацією правовою. У нас в місті є центр надання безоплатної правової допомоги. Ну, якщо вже не за послуги юридичні, то консультацію там фахівці можуть надати і зреагувати вже безпосередньо по обставинам, які склалися. Ну, громадська організація «Правозахист», поручу, вона вже більш вже серйозна. Ми практично вже з цими справами змушені звертатися до суду, звертатися в ЦНАП, у нас центр надання адміністративної послуг міськвиконкому чи там райдержадміністрації для мешканців села. І таким чином спробувати отримати ну хоча б координати організації, установ, фахівців, хто би міг вже більш детально звернутися і вивчити по суті. Найнижчим структурним підрозділом, котрий в регіоні у нас займається цим питанням, це є центр Держспоживстандарту, котрий об'єднав собі буквально всі речі і харчова, і скажімо, не харчові продукції, послуг. І там є відповідно відділ, котрий може відреагувати вже на письмо звернення громадян, і таким чином, чи то в вигляді перевірки, чи виїзду на місце, в вигляді, скажімо, фахівців, чи проведення експертиз, буває, що необхідність проведення експертиз буває, але така установа так само є, єдине, що вона, на жаль, єдино розміщена в обласному центрі. Фахівці радять придбати у домашню бібліотеку чи роздрукувати з джерел інтернет-ресурсів закон України про захист прав споживачів. Я би хотів просто звернутися до наших споживачів, що не треба втрачати надію і треба впевнено свої інтереси вирішувати. Це головне. Власне, від активної позиції споживача в дуже багатьох випадках залежить і результат. Я вважаю, що будь-яку проблему можна довести до логічного завершення і можна вимагати компенсації, як мінімум.